Тим часом на 127-му виборчому окрузі, де, власне, пан Дятлов намагається отримати мандат народного депутата, невідомі масово закидують фарбою білборди кандидатів. Але не всі і не всіх. На це вже звернули увагу навіть правоохоронні органи. Найбільше страждають від недоброзичливців борди кандидатів Бориса Козиря, який йде самовисуванцем, та Ігоря Павлова від поліцили «Батьківщина». Та на превелике здивування є й ті, рекламні щити яких не потрапили під вогонь хуліганів з фарбою та досі стоять з чистим лице. Збіг це чи ні, але борди Ігоря Дятлова стоять чистими. На подібні ситуації почали звертати увагу правоохоронці. 3 липня їм вдалося затримати 18-річного юнака, підозрюваного у псуванні бордів. Йому загрожує до 15 діб арешту.